Компанія «Нові вікна» святкує свій 8-й день народження. З такої нагоди на вулиці Київській, 16, відкрили фірмовий салон-магазин. Тут можна отримати компетентну консультацію і придбати вікна, двері, гаражні ворота, фасади, вітрини та жалюзі на будь-який смак. Фахівці радять, щоб вікна та двері були надійними і служили довго, слід дуже ретельно поставитись до вибору. У першу чергу потрібно обрати виробника, який впродовж довгого часу працює на ринку і дбає про свою репутацію. Наш час – це є показником. Тому що компанії, які виготовляють вікна або продають вікна, вже навіть в нашому місті доволі таки багато. На ринку компанії «Нові вікна» вже 8 років. Компанія розвивається, росте. На сьогодні в нас є своє виробництво, свої монтажні бригади. Ну і сам матеріал доволі таки якісний, всі матеріали, які використовуються, всі вони мають сертифікати. Як кожен матеріал окремо, так і конструкції в зборі, вони всі сертифіковані. З нагоди дня народження компанія «Нові вікна» дарує своїм клієнтам знижку 38%. Але на цьому подарунки не закінчуються. Кожен, хто замовить вікна до 31 листопада, автоматично стане учасником розіграшу і отримає нагоду виграти ще 3 вікна. На сьогодні є ці цілий місяць і з хвостиком для того, щоб людина прийшла, замовила, і вона буде приймати, по-перше, участь в розіграші 3 вікон, по-друге, мати ще ці додаткових 3% знижки на свою продукцію. Салон-магазин «Нові вікна» чекає на своїх клієнтів з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години і до 13 години у суботу.